Чергова допомога Збройним силам України від товариства з обмеженою відповідальністю «Коломия Енерго» та родини Грабовецьких. Цього разу благодійники передали 5 FPV-дронів для 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». У межах флешмобу – ударний дрон для ЗСУ. Нагадаємо, започаткувала флешмоб Коломийська районна військова адміністрація. Товариство з обмеженою відповідальністю «Коломия Енерго», як і його засновники родина Грабовецьких, вже не вперше допомагають Збройним силам. Загалом передали військовим уже десяток безпілотників. З самого початку війни ми спочатку передали обладнання для ремонту. Нашу десятку, де ремонтували тоді техніку, щоб виїхали, це і ключі були, і інші запчастини, і все. Після того ми ще передавали акумулятори для автомобілів. Загалом 10 дронів, я думаю, що це не останні дрони, які ми передаємо, або не остання допомога, яка передається нашим підприємствам. Але я ще раз кажу, що це все за сприяння нашого засновника Грабовецького Ігоря Івановича. 5 FPV-дронів виробництва ГЕПНЕМ передали 10-й окремій гірсько-штурмовій бригаді «Едельвейс». Вже найближчим часом волонтери повезуть дрони на схід і віддадуть у підрозділ, де несе службу коломиянин Петро Бойчук. Це важливо для забезпечення хлопців. Ці дрони дуже сильно допомагають їм в боротьбі з нашим ворогом. Саме ці дрони підуть в 10-ту бригаду підрозділ «Пестра», де служать наші земляки. Їх треба потрібно підтримувати. І вже з наступного тижня, на наступний тиждень волонтери передадуть ці дрони їм безпосередньо на передову. Потреба у безпілотниках на війні не втрачає актуальності, тож флешмоб «Ударний дрон для ЗСУ» триває. Вкотре наголошує начальник Коломийської військової адміністрації Любомир Глушков. Хочу подякувати, що наші підприємці, наші громади, просто громадяни, благодійні фонди є небайдужими. Продовжують цю роботу з підтримки Збройних сил України. Окремо хочу подякувати родині Грабовецьких та нашому підприємству «Коломия Енерго» за підтримку Збройних сил України, оскільки це вже не в перший раз. Вони на протязі тільки цього року надають таку допомогу для наших військових. Кожен на своєму місці сьогодні має робити все те, щоб наближити нашу спільну перемогу. Ми тут у тилу маємо забезпечити всім необхідних наших військовослужбовців, наших мужніх воїнів, щоб їм легше було там боронити наш край, звільняти нашу Україну і бити ворога.